Вітаю в ефірі СТН. У студії для вас працює Марія Бутко. Якими подіями відзначився цей день? Дізнаєтесь уже за мить. Столична влада не дасть згоди на підвищення комунальних тарифів для киян, за якою до КМДА звернувся Кабмін. Про це заявив Віталій Кличко. У столичному КПІ науковці представили свої розробки, які, ймовірно, візьме на озброєння українське військо. Чим нині може похизуватися наука? Лише 6 днів кияни та гості міста зможуть насолодитися феєричним цвітінням азалії у ботсаду імені Гришка. Експозицію присвятили жінкам. Столична влада не дасть згоди на підвищення комунальних тарифів для киян, за якою до КМДА звернувся Кабмін. Про це на початку сесії Київради заявив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, уряд за таким узгодженням звернувся вперше. Раніше воно йому було не потрібне. Віталій Кличко зізнався, що як мер Києва категорично проти чергового підвищення комунальних тарифів, зокрема на тепло. В умовах, коли зарплата, наприклад, медсестри, становить 3,5 тисячі гривень, пенсія у багатьох пенсіонерів 1200 гривень, а рахунки приходять захмарні. Як вижити взагалі, і люди ще не відійшли від шока останнього підвищення цін. Я попереджував Кабмін, що столиця і столична влада буде стояти завжди на стороні киян. І якщо уряд таки вирішить підвищувати тарифи без узгодження з громадою міста. Сьогодні депутати Київради розглянули низку соціальних питань. Зокрема, ухвалили міську програму «Турбота» та рішення про додаткові пільги для Героїв Небесної Сотні, учасників АТО і їхніх сімей, а також цільову програму «Освіта Києва». За роботою Київради стежила Олександра Роздорожна. Підтримати тих, хто найбільше цього потребує, соціально незахищених киян – пріоритет на порядку денному. Міську цільову програму «Турбота» на 3 роки депутати ухвалюють однією з найперших. На прийняття цього рішення чекали 800 тисяч людей. Більше мільярда гривень з міського бюджету цьогоріч спрямують на допомогу малозабезпеченим сім'ям, пенсіонерам, інвалідам, учасникам бойових дій. Майже половина цієї програми «Турбота», тобто 500 мільйонів, це компенсація пільгового проїзду різним пільговим категоріям. Учасники антитерористичної операції – майже 100 мільйонів гривень. Фактично 200 мільйонів гривень – одноразова матеріальна допомога киянам, які до визначних та святкових дат, які там найбільш незахищеним категоріям киян. Подбали депутати і про надання додаткових пільг та гарантій воїнам АТО та їхнім сім'ям. Зокрема, 20 родинам загиблих бійців на Сході мер Києва Віталій Кличко вручив сертифікати на квартири. Столичний голова висловив вдячність батькам загиблих воїнів, які виховали своїх синів справжніми патріотами. Не забули про тих, хто відвоював незалежність країни під час Революції Гідності. Родинам Героїв Небесної Сотні надаватимуть адресну матеріальну допомогу. Базовий пакет, щорічна матеріальна допомога, поки ми говоримо на рівні 2,5 тисяч гривень. Щомісячна компенсація за житлово-комунальні послуги на рівні 340 083 гривні. Це буде покривати приблизно 50% оплати за житлово-комунальні послуги. Щомісячна виплата на дітей до 18 років на рівні 3 тисяч гривень. Компенсація витрат на стаціонарне лікування та відповідні освітні гарантії. Окрім соціальної, розвиватимуть і освітню галузь. Київрада затвердила програму «Освіта столиці» на 2016-2018 роки. Три основні пріоритети, які ми ставимо, звичайно, поруч з навчально-виховним процесом, це, по-перше, забезпечення інклюзивної освіти, тобто можливості діток з особливими потребами навчатися спільно з звичайними дітками, це національно-патріотичне виховання, а також створення єдиного інформаційно-освітнього простору. Окрім того, протягом 3 років у Києві збудують 6 нових садочків та 5 нових шкіл, проводитимуть ремонти та термосанації закладів, оснащуватимуть кабінети інтерактивною технікою. Ми плануємо використовувати сучасні технології, такі, наприклад, як електронні підручники для 5-х класів. Ми плануємо такі нововведення, як гранти від Київського міського голови для заохочення як трудових колективів, так і учнів у школах. Загалом на впровадження програми передбачили близько 26 мільярдів гривень. Пленарне засідання Київради депутати продовжать у четвер, 10 березня. Олександра Роздорожна, Андрій Геля, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
І до подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув, одного було поранено. Ситуація у зоні проведення АТО залишається напруженою, повідомляють у штабі. Протягом дня проросійські найманці 25 разів обстрілювали позиції українських військових. З них 20 на Донецькому напрямку та 5 на Маріупольському. З гранатометів різних калібрів, великокаліберних кулеметів, ворог вів вогонь по позиціях поблизу Пісків, Троїцького, Новгородського, Опитно та Красногорівки. О 5-й годині ворог з міномету обстріляв опорний пункт Збройних сил України поблизу Красногорівки та випустивши при цьому 10 мін. На Маріупольському напрямку російські бойовики з гранатометів та великокаліберних кулеметів вели вогонь по позиціям в районі Старогнатівки та Водяного. Сучасні зразки снайперських гвинтівок та засоби захисту, напрацювання у космічній сфері та кібербезпека. У столичному КПІ вітчизняні науковці представили розробки в оборонній сфері, які, ймовірно, візьмуть на озброєння українські військові. Чим нині може похизуватися наука? Знає Вадим Ярошенко. Це модернізована гвинтівка Мосіна. З новим стволом та набагато коротша за попередницю. Може поцілити у мішень розміром ще не блюдце на відстані 1 кілометра. Вона дуже зручна. Нею можна користуватися однією рукою. Тобто, дивіться, я її спокійно беру і одною рукою тримаю. Можу дуже легко прицілитися. Можу поцілити після того, як я навіть 5 годин пролежав з нею у засідці. А ось ще одна розробка вітчизняних техніків. Заміна російській снайперській гвинтівці СВД «Драгунова». Продукт суто український, а тому проблем з деталями не буде. На неї можна поставити прекрасний глушитель, який зробить невозможним ідентифікацію стрілка з розстояння порядка 500 метрів. Тому що ми ж знаємо, що винтовка СВД вона російського производства. І все производство, воно знаходиться, к сожалению, в стані нашого врага. Та не лише засобами ураження можуть похизуватися українські науковці. В КПІ розробили захисну бронепластину з армованої композиційної кераміки. Вона має 6-й клас захисту та в рази легше за металевий аналог. Ця бронепластина була випробувана на відстані 10 метрів з гвинтівки СВД, патрон 7,62, і це показує, що дана пластина має 6-й клас захисту. І можна її використовувати для захисту як індивідуального, так і додаткового захисту військової техніки. Серед нових розробок і сучасні засоби розвідки. Зокрема, безпілотний авіаційний комплекс «Спектатор». Складається він з наземної станції та літака, що запускається з руки та самостійно приземляється. Може перебувати у польоті до 2,5 годин. Максимум швидкість 120 км на годину. Можна летіти із 40, із 50. Ви слідкуєте оператора, це наземна станція. Ви на комп'ютері в режимі онлайн бачите, де знаходиться літак. І всі його характеристики у цифровому вигляді накладені на екран, який ви можете керувати. Аби науковці могли перейти до виробництва та військового випробування, а відтак і постачання своїх дітищ, Міноборони, Укроборонпром та КПІ підписали меморандум про співпрацю. 2016 року вперше бюджетом передбачено більше 600 мільйонів на науково-дослідні роботи, які виконуються в інтересах Міністерства оборони. Ця цифра, якщо порівняти з минулим роком, вона більше в 4,5 рази. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Ще один крок до подолання корупції. Кияни відтепер зможуть контролювати столичні комунальні підприємства через офіційний веб-портал «Київаудит». Це означає, що фактично увесь паспорт установ тепер можна переглянути в одному місці. А це, зокрема, і фінансова звітність, і конкурсні закупівлі. Усю завантажену підприємствами інформацію зауважив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. Відповідно, перевіряють і аналітики. Також він зазначив, інформацію, яка потрапляє до «Київаудиту», неможливо змінити в онлайн-режимі. І всі зміни, які хоче здійснити те чи інше підприємство, мають бути мотивовані. Навіть більше, кияни можуть відслідковувати динаміку у фінансових показниках за результатами звітів чи аудитів. Основна частина міського бюджету – це, власне, податок на доходи фізичних осіб. Це, тобто, той податок, який платять всі працюючі кияни. Тобто, і бачити, як він використовується, я думаю, зараз всім дуже цікаво. Ми все зробили для того, щоб все було в одному місці. Дивіться, профіль підприємства, склад комітету конкурсних торгів, далі, вся фінансова звітність, ви можете аналізувати її, всі статутні документи, всі звіт з праці, конкурсні закупівлі, допорогові закупівлі, що ми імпортуємо із порталу. Таким чином, якщо ви скомпонуєте оці дані із нашим відкритим бюджетом, який доступний, ви його бачите,
то фактично я взагалі не можу ще навіть собі уявити, що ми можемо ще додати. Ми практично показали все. Завтра біля метро «Осокорки» з'являться нові конструкції з підвісними вазонами. Днями дві такі змонтували біля станції «Харківська». Шляхом вертикального озеленення у Дарницькому районі вирішили боротись із несанкціонованою торгівлею. Незабаром міні-клумби прикрасять гіллям хвойних дерев, а коли потепліше – у чашах висадять квіти. Таку практику продовжать і на інших станціях метро. Місцеві мешканці таким креативним рішенням райадміністрації задоволені. Ми організувалися і в даний час пробуємо якимось чином торговців відтиснити від східців і від парапетів, які там, на входах-виходах до метро. Там, після того, як вони відійшли, да, побачили, що основне місце, наприклад, на станції метро Харківська, основне місце, на якому вони здійснювали свою торгівлю, це підход до входу-виходу, і необхідно було якимось чином не допускати їх до цього парапету, на якому вони розміщували свої продукти. То, що тут продавали, скоріше всього, потрібно продавати в централізованих каких-то магазинах, або лавочках, або так далі, але не тут. Тому, я думаю, тут правильно поставили цвітник. Унікальна для України фондова оранжерея «Азалі» до 8 березня відкрила свої двері. У Національному ботанічному саду імені Гришка вперше представили більше сотні німецьких та виведених у столиці сортів. Скористалися нагодою помилуватися квітучою красою і наші журналісти. Лише 6 днів кияни та гості міста зможуть насолоджуватися по-справжньому феєричним цвітінням азалій старих німецьких сортів. Таку акцію до Дня жінок організував ботанічний сад імені Гришка. Деякими з цих дерев уже понад півстоліття. Для ботсаду вони безцінні. До Києва азалії з Німеччини завезли ще 1946 року. Плекали рослини із особливою турботою. Саме вони поклали початок колекції. Згодом київські ботаніки і самі почали займатися селекцією азалій. Київський вальс, бузок, героєм війни, снігурка – це сорти, отримані саме в нашому ботанічному саду. У нас ще донедавна зберігалося в цій оранжереї рослина, яка була і завезена з Німеччини, сорт «Професор Вальтер». Але вік рослини вже був більше 80. А азалії так довго не живуть. Але у всіх цих от старих рослин німецьких вже є і діти, і внуки, і навіть правнуки. Нащадки німецьких рослин цьогоріч уперше так масово забояли квітом, кажуть у фондовій оранжереї. Тому не поділитись цим видовищем з киянами було неможливо. Навколо азалії існує чимало легенд. Подейкують, що квітка навіть може здійснювати бажання. Є дуже багато таких історій про те, що якщо навіть бджоли збирають пилок і потім мед у азалії, він має такі сонливі властивості. Є історії про те, що азалія вона виникла в казковому лісі, де жили маленькі ельфи, які надали цим квітам такого гарного зовнішнього вигляду. Тобто про азалію можна дуже-дуже багато розказувати. Яскраві азалії прикрасять і зроблять затишнішим будь-який простір, тому їх так полюбляють вирощувати вдома. Утім, ці рослини дуже примхливі і потребують особливого догляду. У фондовій оранжереї протягом багатьох років створювали спеціальний мікроклімат. Раїса доглядає за азаліями в ботсаду майже 30 років. Каже, вони не люблять прямих сонячних променів та перенасичення вологою. Влітку деревця краще ставити у прохолодне місце та зрошувати листя водою, а от взимку поливати лише зрідка. Коли квіточки відцвітають, їх навіть не треба зрізати, як можна просто їх відщепнути від гілочки. Для того, щоб вона вдома краще себе почувала, кожні 10 днів її обов'язково треба підкисляти, тому що азалія любить кислий ґрунт. Для того можна на 1 літр водички додати чайну ложечку лимонного соку. Тож поспішайте насолодитися цвітінням рідкісних азалій. Потім у ботсаду працюватиме звичайна оранжерея з іншими експозиціями квітучих дерев. Вероніка Сектим, Сергій Савчук, телеканал Київ.
Президент Петро Порошенко підписав указ про присудження Національної премії України імені Тараса Шевченка. Цього року її лауреатами стали режисер Олег Сенцов за художні фільми «Гамор і носоріг», балетмейстер Радо Поклітару за низку постановок, артистка Анжеліна Швачка за виконання провідних партій в оперних виставах і популяризацію української музичної спадщини, та художник Михайло Гуйдан за цикл живописних творів «В єдиному просторі». Серед цьогорічних лауреатів і публіцист, герой України Левко Лук'яненко, людина-легенда, який стояв біля витоків Державної незалежності України. Цьогоріч Шевченківська премія становитиме 192 тисячі гривень кожна. На сьогодні це все. Що принесе День прийдешній, вже від завтра у випусках СТН розповідатиме моя нова колега. Я ж прощаюся з вами. Бажаю любові і злагоди. Бережіть себе та близьких. Я впевнена, незабаром побачимось. На все добре. На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Звірін. Вітаю вас, шановні друзі. В оновленому сьогодні рейтингу національних футбольних збірних FIFA Україна залишилася на 27-му рядку. Суперники синьо-жовтих на Євро-2016 – німці наразі четверті, Північна Ірландія – 28-ма, Польща – 31-ша. Лідер того рейтингу зберігає збірна Бельгії. Український баскетбольний клуб «Хімік» пробився до чвертьфіналу Кубка Європи ФІБА. У вирішальному третьому матчі серії до двох перемог підопічні Сергія Юшкіна у Румунії здолали опір тамтешньої енергії. Було б надто необачно сподіватися на розлад гри румунів через великі кадрові труднощі, викликані фінансовою кризою. Гравці, що залишилися, вийшли перед своїми вболівальниками, як на останній бій. Спочатку южненці поступалися, але у другій чверті здійснили очковий ривок і надалі тримали суперника на комфортній для себе дистанції. У підсумку перемога з перевагою у 7 очок – 84-77. У чвертьфіналі Кубка Європи ФІБА «Хімік» поміряється силами з міцним французьким горішком клубом «Елан Шалон». Перший матч «Хімік» зіграє у Франції 16 березня, відповідно, другий матч вдома у Южному – 23 березня. А третій матч у разі необхідності суперники проведуть 30 березня у Франції. Сьогодні у Києві розпочався перший етап всесвітньої серії турнірів з кікбоксингу розділ К1 «Кишенко Кап». У змаганнях, які за підтримки друзів та партнерів започаткував чемпіон світу з кікбоксингу та тайського боксу українець Артур Кишенко, беруть участь понад 200 юних майстрів бойових мистецтв віком від 11 до 18 років. Найкращі учасники цього етапу, а також змагань, які пройдуть у Латвії, Іспанії та Німеччині, наприкінці року поїдуть на фінальний турнір до Монако. Многие организовывают большие чемпионаты мира, профессиональные турниры, но это все для старших. А вот для юниоров мало чего организовывают и мало чего организовывают на хорошем уровне. И поэтому мысль такая, цель – дать детям, да, юниорам, дать возможность почувствовать себя тоже большими спортсменами. Моя бабушка сказала: «Саша, помогай людям, это хорошо». Я говорю: «Бабушка, а что я получу взамен?» Она говорит: «Ты будешь счастлив, ты будешь рад». Когда она мне говорила, я этого не понимал. Сейчас я понимаю, ты действительно будешь счастлив и ты будешь рад. Это хорошо. Все. Я хочу, чтобы этот турнир в следующем году прошел так же, но только побольше людей участвовало. 1000 людей пускай будет, 10 000 ребят пускай приходят. Это хорошо. Что ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.